Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Пушнюк Діана, учениця 11 класу НВК за номером 14 міста Рівного. Маю намір вступати на акторський факультет Київського театрального університету імені Карпенка Карого. Це узагальнення доль, характерів, емоцій, виражених актором, які наглядач сприймає та переживає разом з ним. Як ми віддаємо перевагу живій музиці, так і я вибираю театр. Це моє. Майбутнє – це я. Мене звати Конечна Юлія. Я випускниця НВК за числом 14. Мрію навчатися у Острозькій академії на факультеті міжнародні відносини. Я вважаю, що отримавши престижну кваліфікацію політолога-міжнародника-перекладача, я зможу працювати в зовнішніх політичних установах. Буду намагатися покращити економічні відносини України з іншими державами. Майбутнє – це я. Я Мартинюк Андрій, учень 11 класу Рівненського НВК номер 14. У майбутньому мрію стати працівником сфери торгівлі, адже торгівля відіграє важливу роль для розвитку національного господарства. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.